Сир – пліснява, яка змінила цивілізацію. Можливо, це не такий важливий винахід, як колесо, пороха чи писемність, але він, безперечно, один із найпарадоксальніших у історії людства. Уявіть собі мить, коли хтось уперше вирішив з'їсти те, що за всіма законами біології і здорового глузду мало б його вбити чи принаймні отруїти. Йдеться про скисле молоко, про білу рідину, яка згорнулася дивними слизькими грудками у шлунку мертвої тварини. Запах, який нагадує про брудні шкарпетки, мокрі ганчірки чи процес розкладання. Будь-яка нормальна жива істота втекла б від такого аромату якнайдалі. Проте людина не втекла, людина це скуштувала. І цей один дивний ризикований учинок назавжди змінив перебіг нашої харчової еволюції. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Ми будували навколо цього продукту банки з броньованими дверима. Ми використовували його як валюту, якою сплачували податки. Ми створювали про нього міти, змінювали через нього геометрію предметів і навіть бачили в ньому галюцинації. Ми посилали його до потойбіччя разом із фараонами і годували ним армії, які завойовували континенти. Сьогодні ми проведемо розслідування від шматка сиру, який знайшли на шиї єгипетської мумії, до легенди про те, як Наполеон мечем відрубав верхівку сирної піраміди, від закоханого пастуха, котрий через свою забудькуватість подарував світові блакитну плісняву, до підземних сховищ, де зберігаються мільярди доларів у формі жовтих кіл сиру. Ласкаво просимо до світу контрольованого гниття. Це історія сиру. Почнімо від початку, а точніше від біологічної проблеми, яка стояла перед нашими предками. Тисячі років тому дорослі люди фізично не могли пити молока. Їхні організми просто не виробляли ферменту лактази. Випити чашку свіжого молока для прадавньої людини означало отримати страшний розлад шлунка, спазми чи навіть померти через зневоднення. Та їсти кортіло, а тварини давали молоко постійно. Це був ресурс, якого не можна було використовувати. І тут утрутився випадок. Уявіть кочівника на Близькому Сході приблизно 8 тисяч років тому. Він вирушає в далеку дорогу пустелею. Він бере з собою молоко, бо води мало. Та у що його налити? Пластику немає, скло, рідкість, кераміка важка і б'ється. Є бурдюки, мішки, зроблені зі шлунків тварин, наприклад, ягнят. Він наливає молоко до шлунка ягняти, прив'язує до сідла і їде під палючим сонцем. Увечері він хоче пити. Він відкорковує бурдюк, очікуючи побачити молоко. Але звідти виливається напівпрозора рідина, сироватка, а всередині плавають білі пружні згустки невідомої субстанції. Сталася біохімія. У шлунку ягняти природним чином міститься фермент ренін, якого малята потребують для перетравлювання материнського молока. Спека пустелі, тряска на коні, яка спрацювала як міксер, і цей фермент зробили свою справу. Молоко розділилося. Кочівник був голодний, він ризикнув, він дістав цей згусток і з'їв. І це виявилося не тільки смачним, а й ще найважливіше безпечним. Під час ферментації і виділення сироватки більша частина небезпечної лактози зникла. Залишилися чистий білок і жир. Так народився предок усіх сирів. Це був перший біогакінг у людській історії. Ми змінили продукт, щоб наш організм міг його спожити. Археологи знаходять підтвердження цьому на всьому світі. У Польщі знайшли сита для проціджування сироватки, які налічують понад 7 тисяч років. Але наймоторошніша знахідка чекала на науковців у Єгипті. У гробниці Птахмоса, чиновника високого рангу, знайшли запечатаний глечик. Йому 3200 років. Усередині була біла затверділа маса. Хімічний аналіз показав, що це найстаріший твердий сир на світі. Та був нюанс: у цьому сирі знайшли сліди бактерії, здатної спричиняти бруцельоз. Це смертельна хвороба, яка вражає кістки і органи. Цей сир був не просто закускою для потойбічного життя, а справжньою біологічною зброєю у глечику. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані.
Але якщо перші сири були результатом випадковості і боротьби за виживання, то легендарні європейські сорти, про які ми знаємо сьогодні, з'явилися завдяки людським пристрастям, коханню, війні, релігії і навіть звичайному нехлюйству. Для прикладу, візьмімо короля сирів Рокфор. Це історія про те, як романтика і лінощі створили кулінарний шедевр. Легенда переносить нас у печери біля гори Комбалу. Молодий пастух випасав овець і вирішив пообідати. Він взяв із собою простий набір – житній хліб і свіжий овечий сир. Раптом він побачив пригарну дівчину, яка проходила неподалік. Хлопець миттєво забув про голод. Він покинув свій обід просто на камені у печері і побіг за красунею. Історія замовчує, чи наздогнав він її і чи виникло між ними кохання, зате відомо одне – блукав він довго. Повернувся до печери він аж за кілька тижнів, його хліб і сири досі лежали там, але вони змінилися. Хліб запліснявів, і ця пліснява перекинулася на сир, пронизавши його зелено-блакитними венами. Пастух був такий голодний, що наважився скуштувати цей зіпсований шматок. І сталося диво, смак був гострим, солоним, пікантним і неймовірно багатим. Пліснява Пеніциліум Рокфорті, яка живе у ґрунті саме цих печер, здійснила свою магію. Донині справжній Рокфор можна робити лише в цьому регіоні, це закріплено законом Франції. Інша історія про сир Камамбер – це справжній політичний трилер часів Французької революції, 1791 рік. У Франції панує терор. Голови аристократів летять на гільйотини, священників переслідують за відмову присягнути новій владі. Нормандська селянка Марі Арель вирішує здійснити сміливий учинок. Вона ховає у себе на фермі втікача, священника з регіону Брі, який намагався врятуватися від переслідувачів. Поки священник переховувався, то вирішив віддячити своїй рятівниці. Грошей він не мав, зате мав дещо цінніше – знання. Він відкрив Марі секретний рецепт приготування знаменитого сиру Брі, гордості його рідного регіону. Марі спробувала відтворити цей рецепт у себе в Нормандії. Але клімат був інакшим, молоко нормандських корів жирнішим, а місцева пліснява працювала не так. Замість великого розлогого коржа Брі вона створила маленькі компактні шайби з унікальним розкішним ароматом. Так народився Камамбер. Згодом цей сир становив частину пайка французьких солдатів під час Першої світової війни, що зробило його не просто їжею, а національним символом стійкості. Хай там як, а французи в це вірять. Або ж погляньте на сир Валенсе. Він має украй специфічну форму – зрізаної піраміди. Легенда каже, що так було не завжди. Раніше цей сир робили у формі ідеальної гостроверхої піраміди. За легендою, усе змінив Наполеон Бонапарт. Повертаючись після свого знаменитого проте провального єгипетського походу, він заїхав до замку Валенсе. Господарі, прагнувши вразити імператора, подали до столу місцевий делікатес. Але коли Наполеон побачив сир у формі піраміди, то це спричинило у нього напад люті. Форма нагадала йому про єгипетські піски, спеку і поразку. Імператор вихопив свою шаблю і відрубав верхівку сирної піраміди. Відтоді місцеві сировари, щоб не дратувати монарха, а згодом і його привида, почали робити Валенсе лише з плоским верхом. Цю традицію плекають уже понад 200 років. А ще є сир, який використовували як реальну валюту. Це тет де муан, що в перекладі означає «голова монаха». Його вигадали ченці аббатства Бель у швейцарських горах іще у 12 сторіччі. Назва цього сиру має подвійне дно. По-перше, історичні записи свідчать, що аббатство виробляло саме стільки головок сиру на рік, скільки в ньому жило монахів. Одна головка сиру на одну голову монаха. По-друге, спосіб подачі цього сиру містично нагадує постриг ченця. Сиру тет де муан ніколи не ріжуть ножем. Його шкрябають. Для цього існує спеціальний пристрій – жироль. Ніж обертають по колу, знімаючи найтоншу стружку, яка згортається у витончені квіти. Згори головка сиру стає лисою, нагадуючи тонзуру католицького священника. Ченці використовували цей сир як гроші. Ним сплачували податки феодалам, розраховувалися за оренду пасовищ. Це була, мабуть, найтвердіша і найароматніша валюта середньовіччя. А от римські легіонери отримували щоденний пайок сиру зо 30 грамів. Чому? Тому що молоко псується за день, м'ясо гниє за 2, а твердий просолений сир на кшталт пекоріно може жити місяцями без холодильника. Це був ідеальний сухпайок античності. Римляни були справжніми сирними технологами. Вони вигадали преси, почали витримувати сир за різних умов і навіть коптити його. Втім, справжню мобільність завдяки сиру отримала інша імперія –
монгольська. Армія Чингісхана могла долати величезні відстані без обозів із їжею. Секрет полягав у куруті. Це висушений на сонці сир, твердий, мов камінь. Воїни возили його в мішках. Коли наставав час обіду, то шматок такого сиру кидали у воду. Він розмакав, перетворюючись на поживну білу юшку. Легкий, вічний, калорійний. Доки європейські армії тягли за собою повільні вози з зерном, монголи мали енергетичні батончики. Тепер поспілкуємося про те, що хвилює всіх від дитинства. Дірки. Ми всі бачили мультики, де миша прогризає дірку. Насправді ж дірки в ементалі чи мааздамі – це результат роботи пропіоновокислих бактерій. Вони поїдають молочну кислоту і виділяють вуглекислий газ. Газ не може вийти крізь щільну шкуринку, утворює бульбашку всередині. Сир твердне навколо неї, і ми отримуємо дірку. Але у 2000-ні роки ледь не сталася справжня катастрофа. Швейцарські сири раптом перестали бути дірявими. Дірки зникли чи ставали мікроскопічними. Сировари панікували, технологія та сама, бактерії ті самі. Що змінилося? Науковці провели ціле розслідування. Виявилося, що винні трактори і гігієна. Раніше корів доїли вручну до відкритих відер просто у хліву. До молока неминуче потрапляли мікрочастини сіна, пилу, соломи. Саме ці мікроскопічні смітинки ставали центрами кристалізації газу. Як перлина утворюється навколо піщинки, так і дірка утворилася навколо порошинки. Коли ж фермери перейшли на стерильні автоматичні доїльні апарати і закриті системи, то молоко стало занадто чистим. Немає пилу, немає дірок. Тепер сировари змушені додавати мікропил штучно, щоби повернути сиру його фірмовий вигляд. Ми їмо сир із дірками тільки тому, що раніше він був бруднуватим. Але сир – це не завжди безпечно. На острові Сардинія роблять сир, який занесли до книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніший на світі. Казу марцу. Рецепт звучить як сценарій фільму жахів. Берете овечий сир і залишаєте його на вулиці, попередньо зрізавши шкуринку, щоб сирні мухи могли безперешкодно відкласти в нього яйця. З яєць вилуплюються тисячі прозорих личинок. Вони починають їсти сир і перетравлювати його, виділяючи кислоту. Текстура сиру змінюється, стає м'якою, кремовою, вона майже тече. Місцеві гурмани їдять цей сир разом із живими личинками. Є одне суворе правило – їсти треба в окулярах або затуляючи очі рукою. Чому? Тому що потривожені личинки можуть стрибати на висоту до 15 сантиметрів, просто вам у вічі. Якщо ж ви проковтнете їх живими і шлунковий сік їх не уб'є, то вони можуть почати ствердлити стінки вашого кишківника. Євросоюз офіційно заборонив продаж цього сиру, проте на чорному ринкові Сардинії він коштує вдвічі дорожче за звичайний. Також сир – це величезні гроші. В італійському регіоні Емілія-Романья існує банк Кредіто Еміліано. У його броньованих сховищах лежить актив вартістю на приблизно 200 мільйонів євро. Це не золото і не діаманти, це парміджано реджано. Справжній пармезан має дозрівати від принаймні 18 до 24 місяців. Фермери часто не мають грошей на дворічне чекання для отримання прибутку, тому вони несуть сир у банк. Банк бере сир як заставу і видає фермеру вигідний для обох сторін кредит. Головки сиру, кожна вагою приблизно 40 кілограмів, лежать на полицях у кліматичних сховищах банку. Банківські працівники регулярно ходять рядами і стукають по сиру срібними молоточками, перевіряючи якість звуку, щоб виявити приховані порожнини. Якщо фермер не повертає кредиту, то банк просто продає сир. Це, мабуть, єдина валюта на світі, яку можна натерти на пасту в разі фінансової кризи. Проте наймасштабніше і найтаємничіше сховище сиру розташоване не в Італії, а у США. У штаті Міссурі, поблизу міста Спрінгфілд, у колишніх вапнякових шахтах, глибоко під землею, уряд США зберігає свій стратегічний запас. Це спадщина економічної політики 70-х років, коли держава масово скуповувала молоко, щоб підтримати ціни і фермерів. Молоко переробляли на сир, який складали у печерах. Певної миті там накопилося понад 500 мільярда кілограмів так званого урядового сиру. Його намагалися роздавати школам, військовим, нужденним, вигадували спеціальні програми, та запаси все одно були гігантськими. Ці сирні печери існують і функціонують досі, скидаючись на декорації до постапокаліптичного фільму, де людство виживає завдяки чеддеру. Ви колись помічали, що сиру завжди замало? Ви відрізаєте шматочок, потім іще один, потім іще. Це не просто обережливість, це чиста хімія.
Молоко містить білок казеїн. Коли він перетравлюється в нашому шлункові, то розпадається на пептиди, які називають казоморфінами. Звучить знайомо? Морфіни. Ці речовини мають структуру, схожу на опіати. Вони зв'язуються з опіоїдними рецепторами нашого мозку, тими самими, які реагують на наркотичні чи сильні знеболювальні. Ефект, звісно, в 1000 разів слабший, ви не станете залежним у медичному сенсі, та легке відчуття ейфорії, заспокоєння і бажання повторити – це реальність. Природа задумала цей механізм для телят, щоб дитина відчувала щастя біля мами і прагнуло більше молока для зростання. Ми ж, дорослі люди, просто зламали цю біологічну систему для власного задоволення. І наостанок про сни. Сир уміє керувати нашою підсвідомістю. 2005 року Британська сирна рада провела дивне, але цікаве дослідження. Вони годували гурт волонтерів різними видами сиру безпосередньо перед сном. Результати були цікавими. 75% чоловіків і 85% жінок, які з'їли по 20 грамів сиру Стілтон, це англійський блакитний сир, бачили яскраві, дивні, абсолютно сюрреалістичні сни. Комусь снилися вегетаріанські крокодили, які не могли наздогнати дітей, комусь солдати, які замість автоматів мали кошенят. Інші сорти діяли інакше. Чеддер навіював сни про знаменитостей, а Ланкашир – про роботу і навчання. Науковці вважають, що це пов'язано з високим умістом амінокислоти триптофану, яка регулює сон і стрес, поєднаний з специфічними грибковими культурами. Тож, якщо ви хочете переглянути яскраве кіно без телевізора, то знаєте, що шукати в холодильнику на ніч. Ми пройшли довгий шлях від бурдюка-кочівника у пустелі до сейфа італійського банку і підземних печер Міссурі. Сир – це дивовижний парадокс. Це продукт розпаду, який дарує життя. Це бактерії, які ми приручили і змусили працювати на нас. Це проста їжа пастухів, яка стала делікатесом королів і причиною історичних легенд. Наступного разу, коли ви триматимете в руках шматочок пармезану, рокфору чи навіть звичайного голландського сиру, то згадайте, ви тримаєте в руках час. Ви тримаєте 8000 років експериментів, помилок, випадкових відкриттів і геніальних здогадок. Ну а ми просимо вас поділитися цим відео зі знайомими, яких би воно могло зацікавити. І з вами були ми, команда проєкту «Історія на тарілці». Побачимося!